Вітаю, я Вовчик Остап. Разом навчатися легко. Привіт, я Лисичка Орися. Разом навчатися цікаво. З вами п'ятий випуск передачі «Оце так». У ній усе найцікавіше, позитивне та актуальне «Оце так». Щодня вранці наша рубрика «Відкриття дня». Альберт Ейнштейн був амбідекстром, тобто однаково добре писав як лівою, так і правою рукою. Спробуй. Оце так. А зараз наша постійна рубрика «Завдання дня». Що є в кожному слові, рослині та рівнянні? Оце так. Пізнаваємо себе та Україну у рубриці «Ми – українці». Вирізняє українську мову з-поміж інших кличний відмінок. Іванку, друже, вчителько, а як кличуть тебе? Оце так! Даруємо тобі ще один привід усміхнутися. Розкажи про прикол дня друзям. Чому письменників ми називаємо класиками? Бо ми вивчаємо їх у класі. Оце так! Залишити відгуки, переглянути відео випусків передач «Оце так» та дізнатися правильні відповіді на завдання зможеш на сайті видавництва «Підручники і посібники». Отож, спробуйте писати обома руками, відчуйте задоволення від краси кличного відмінка української мови, розгадуйте загадки і щодня пізнавайте світ з передачею «Оце так». Гарного дня та чудового настрою! Будьте здорові! До зустрічі завтра!